Обрали найбільш відважних та сміливих. Завершився презентаційний тур бійців спецпідрозділів Національної гвардії України. Армійці контрактники з різних областей спробували потрапити до лав військової частини 3057. Усі охочі проходили особливий відбірковий етап. Він тривав 10 днів. Воїни складали нормативи та показували навички фізичної, вогневої, тактичної підготовки. Також долали різні психологічні навантаження, які зазвичай виникають у бою. Минулого місяця солдати та офіцери відправились в агітаційний тур серед частин Національної гвардії України. Ми запропонували військовослужбовцям перевестись до лав нашого підрозділу, щоб спробувати себе в ролі воїна,